Ситуація на сході та півдні нашої країни залишається максимально жорсткою. Окупанти не полишають спроб за рахунок нового масштабного наступу вибороти хоч якусь перемогу для себе. Хоча б щось, що вони зможуть згодувати своїм пропагандистам. Я щиро вдячний кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці, всім Збройним силам України, усім нашим містам, усім нашим громадам, які чинять спротив загарбникам, які тримаються і своєю боротьбою, без перебільшення, рятують нашу державу. А негайно, саме зараз, коли Росія намагається активізувати свої атаки.